не загину, я просто засну, відпочину і знову до бою. Чуєш, вітер зненацька подув, це брати мене кличуть з собою. Ці рядки Наталія Юрескол присвячує загиблим українським воїнам, серед тих, хто віддав життя за свободу, і її чоловік Олександр. Жінка каже, сьогодні вшановує його пам'ять. З 24 лютого він захищав наш Миколаїв, отримав нагороду за це. Ну, на жаль, загиб. Він воював в 406-й окремій бригаді імені генерала Алмазова. Він їхав десь на поле бою, десь і потрапив в аварію. Говорить, залишилась одна з сімома дітьми. Пішов захищати нашу державу. Да, це в 2018 році. Тричі був в зоні АТО. Хоча я йому казала, що нас так багато, що я не справляюся. А він каже, я не можу побратимів залишати. Він ще просто... Не міг жити без цього, він просто ішов і все. До Дня пам'яті загиблих захисників України в центрі міста зібралися військові, представники місцевої влади та містяни. Аби миколаївці пам'ятали про ціну свободи, на Соборній площі на весь день розмістили інсталяцію щеревиків. Була створена спеціальна ця інсталяція для того, щоб жителі міста Миколаївщини могли дивитися, бачити та розуміти, що люди віддали своє життя, дівчата та хлопці, за те, щоб ми знаходились наразі в мирному побуті, скажімо так. Так виникло в моєму житті, що з 2014 року я почала займатися сім'ями загиблих. Я розуміла, що ми повинні відзначити цей день, відзначити наших хлопців та дівчат. Капітан капеланської служби Євген Мінін каже, інсталяція справила на нього враження. Нині молиться за тих, хто на передовій та в полоні, згадує покійного військового Сергія Гусіді. Важко повірити, що його з нами нема, але коли ми ховали його, і також всіх, кого я ховав, я всім казав до зустрічі, я нікому не сказав прощай, бо якщо Христос помер і воскрес, і обіцяв нам, віруючим, воскреснути, то нас є надія на ту зустріч. Після офіційної частини на Соборній площі відбулося покладання квітів до меморіалу «Струни пам'яті». Звичайно, в умовах воєнного стану ми не можемо зробити цей захід більш масовий. І тому ми не афішували цей захід, тому хто буде проходити, звичайно, долучаються. Символом сьогоднішнього дня, до речі, є саме сотник, тому що в 2014 році під Іловайськом загинуло багато наших хлопців. Це на той час найбільша втрата України була. І в цей час саме соняшникові поля стали прихистком нашим захисникам, які загинули, на жаль. Назарій Рубаняк, Юлія Єрмушова, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв.